Добрий ранок, хто рано встає, тому Бог дає знову йти здавати аналізи. Так, що значить по моїх аналізах попередніх? Я здавала багато що, і мені прийшли результати, і вони типа не дуже класні. У мене знову скаканув індекс хома, моя інсулінорезистентність вилізла від такого стресового образу життя. А ще в мене дуже сильно поліз холестерин вгору, прям такий високий, 6 копійками, у мене ще ніколи не був. І трошки піднялася сечова кислота. Це мої стандартні проблеми, проблеми людини в тілі, от, які є. І я перш за все це все бореться звичайним правильним харчуванням, дієткою. Друге, трошечки може, я влізу медикаментозно. Але я йду здавати аналізи ще. Ось, куди, захворе таке. От. Які я йду здавати аналізи ще? Ще йду здавати аналізи на густину крові, точні. От. Чому? Тому що після операції по жіночому, яка в мене була в лютому, майже рік тому, я вже 9 місяців п'ю жіночий гормон. Причому сильний, наприклад, Джаз. Мені не допомагає, мені треба діанати спек. От, він впливає на густину крові, і коли довго його п'єш, треба запобігати утворенню тромбів. От я йду, здавай кров на густину, і дивіться, що у мене з кров'ю. Напишіть, будь ласка, ТТО, плюс чи мінус, чи було вам цікаво взагалі, як я лікуюся, що я роблю тут, і які в мене аналізи.